Владислав з дворічним сином прямує до поліклініки. Дмитрик захворів, бо вдома холодно, хоча й вмикають обігрівач. Коли купаємося, включаємо, а так в воді тепло, колготки теплі, все, кофту так. У магазинах сезон продажів за день. Купують зо три десятки обігрівачів, підрахував Віктор, він консультант. Каже, є прилади з відкритим теном. Вони дешевші, бо під залізом начинка, як у звичайних лампочках, та з закритим. За них доведеться викласти дещо більше грошей. Чим відрізняється закритий тен? Це металічна основа, і внутрі вже знаходяться нагрівальні елементи. Звісно, ось цей варіант, він більш делікатний до повітря. Також є масляні радіатори, та вони нині не в тренді. Середня вартість обігрівача – 1500, а найдорожчі системи потягнуть і на 5. Завдовжки такі агрегати – з 1,5 метра. Світла споживають, як і маленькі, а тепла видають у рази більше. Він буде максимально делікатен до повітря, лояльно відноситися до температури повітря, буде виключатися, коли необхідно, тобто економити електроенергію. А це хід продажів – тепловентилятор. Найбюджетніший варіант. Коштує трохи більше 300 гривень, тому й у попиті. Ось і пані Алла обрала саме такий. Підкупила співвідношення – ціна-якість. Це має бути і недорого, і відносительно... мощность, чтобы была нормальная, ну, то есть, чтобы было тепло. Если отапливать газом, просто жарко. А обогреватель – идеальный вариант, то есть в одной комнате вполне достаточно. Та лікарі попереджають, такі прилади сушать повітря, а це значно шкодить здоров'ю. Знижається імунітет, місцевий імунітет може виникати і як обострення хронічних риносинуситів, також і тонзиліти, і бронхіти. Радять медики, разом із обігрівачем варто придбати зволожувач повітря. Коштують вони від 600 гривень і особливо потрібні, коли в домі маленька дитина. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, телеканал Донбас.